Вітаю, це Сливка Дениса з Двечену. Сьогодні у нас такий інвертор, про який хотів би вам доповісти. SPI-12000ES Growatt. Інвертор, якби, і звичайний, і незвичайний одночасно, але він має два ключових споживача. Перший споживач – це однофазна мережа, в кого там на 10-11 кВт, таке буває. І це дачі якісь там, чи невеликі населені пункти, пункти в регіонах. І з іншої сторони мова йде про електромобіль. Коли у вас трьохфазна, наприклад, Дейка 12, у вас та сама Тесла, яка може заряджатись там на 10-11 кВт, і ви не можете на одну фазу це повісити, тому ви вішаєте на акумуляторний вхід такий інвертор, підключаєте до нього панелі, скільки можна, і, власне, при зарядці ви маєте якісь втрати КПД, але в той же самий час ви симетрично робити своє навантаження від мережі, ну і відповідно підмішувати максимум сонця. Давайте його відкриємо. Отакий здоровенний інвертор. Ну, все звичайно. Давайте подивимось, що у нас тут є. Відкриваю його вперше разом із вами. Ну, штука відома. Але ми зробимо дослідження вже повністю. Думаю, що це логер або свісток, як його у нас називають. Бам, я вгадав. Тут є така фішечка. Виробник каже, що ця штука працює Wi-Fi і 4G. Давайте перевіримо, що написано на тому девайсі. Growatt. От бачите. Нічовісінько не зрозуміло. Жодних якихось даних немає. От вам статус і все. Бачите, Wi-Fi. Ну, відповідно, не 4G. Цю штуку сховаємо. Тут нічовісінько більше. Тут нічовісінько. Так. Є у нас щось тут. Наконечники. Чесно кажучи, вони якось, мабуть, мідь лужена, якось алюміній нагадують, але це тільки нагадування. Це в нас шнур для приєднання до комп'ютера. Хто б це таке робив на пенсії, да? Тут у нас RJ45. Тут у нас інструкція. І все. Nothing else. Така от історія. Зараз ми його достанемо. Про що тут варто сказати? Виглядає, як всі Growatt. Добре, медаль за це не дають, бо ну прям вау, немає нічого. Виглядає як шістка. Екранчик, мабуть, що 1:1. Ця морда, звичайно ж, більша. Вага 20 там, кілограм без коробки. Важкі. Із бонусів. Отут є ручки. Тобто можна взяти його. Його з коробки достав, носом стукнувся. Серед бонусів, з однієї сторони, бачите, такий, наче бонус, розмітився, зробив отвір, закріпив саморізи, вставив і опустив. Ну, наче зручно. Не підрамник, але все одно. Тут, слава Богу, оце вуха з тим, щоб їх очищувати. Бо наразі у нас така ситуація буває, що остання модель вийшла щось з диркою зверху, залазь пилюка куди хочеш. Викручуєте, миєте, чистите і все. Вентилятори дують звідти сюди. Ну, тут все звичайне. Давайте поговоримо про параметри. Зараз ми на них трошечки сфокусуємось. Так, я перепрошую. Так, а параметри у нас наступні. На потужність зрозуміло, значить 550 вольт. Це що у нас означає? Це вольт та open контакт VOC. Це значить, що ми 12 панелек Ryzen по 440 повісити до нього можемо. Тому це супер. Насправді 50 вольт наче нічого не вирішує, а з іншої сторони дещо воно вирішує. Тепер дивіться, в нас 60 вольт нижня напруга. Це означає, що не ведіться там, що 60, що там від двох панелек він працюватиме тільки там з 11 до 15, а щоб нормально він працював, 4 знову ж таки 40-вольтових тих Ryzen 455 вже достатньо для початку його роботи.
Ну, варіант. Два MPPT входи окремих, тобто два контролери. Максимальний струм у нас 27 і 27. Тобто ви спокійнісінько можете поставити 4 стрінги по 12 того самого 455-го. Charge current мається на увазі струм заряду акумулятора. Ну, очевидно, що 250 ампер, якщо він 12-кіловатний. Та сама дея 12 кВт буде вам 240 давати. Тут далі нічого цікавого. Зрештою, всі налаштування батареї можемо зробити такі, які нам потрібні. Тут є у нас типа смарт-лоада щось. Але наскільки тут смарт-лоад, невідомо. Значить, альтитюд до 2000 метрів, наче у нас там не проблема, а от товариші з Еквадору про це дуже сильно переживають. Значить, мінус 10 температура, в гаражі, в закритому, неопалювальному можете його поставити. Ну, а решта, взагалі, да, бачите, це Wi-Fi і 4G. Де це 4G шукати, на що воно потрібно, невідомо. Але, тим не менше, є суттєві маленькі, але суттєві бонуси. 550 вольт напруга, тобто можемо трошки довше зробити стрінг. Від чотирьох панелек ми стабільно на ньому працюємо, що теж велика перевага. І наша перевага 27 ампер на кожен MPPT, тобто 4 стрінги разом на цей інвертор можемо повісити стандартних 13-амперних там, чи 14-амперних панелек. Виглядає суперово. Задня частина має в нас таку дистанційну штучку, ну, щоб від стіни відступати. Ну, тут можна прикрутити, якщо потрібно, але я не бачу в такої необхідності зазвичай. Зараз ми покладемо і роздивимося, що в нас тут. Генератор, мережа, навантаження, ну і типа смарт-лоад. Сюди можна USB-шку, ту, що комп'ютер, або оцей, бачили, на два болтика вкручується донгл-логер, як його не називай. Батарі, DC input, і це мається на увазі батарея, кнопочка, перший вхід, другий вхід. Розкриваємо. Так, роздивляємось, що в нас тут. Типа вага. Трошки підіймаєте, не відкривається повністю, а потрошечку. Все зрозуміло. Мережа, ну, власне, генератор, навантаження, типа смарт-лоад без землі, та й ладно, земля в ілюмінаторі. Дивіться, що цікавого. Тут у нас на плюс 2 контакти, і тут на мінус 2 контакти. Виходить, що якось він так на вигляд він слабенький, якщо чесно. Це під шостий болт. Таке трошечки мене це засмучує. Тобто вам треба дві тоді тягнути там дві лінії. Ну, наприклад, по 25 хоча б. Тут у нас PV1, PV2. Вони окремі контролери. Ну, виглядає просто, немає оцих MC4, що стирчать. І в принципі, все наче непогано. Все дуже нагадує шістку. От весь цей атракціон. Все схоже. Бачите, підключення до комп'ютера, сухі контакти, RS, КБМС-ка, все. Ну, власне, таке саме. Чи погано зроблено? Ні. Чи дуже добре? Не дуже добре. Оце мене дуже турбує, ці клейми. Але, тим не менше, треба бути обережним, якщо знаєш, то до цього ти готовий і все зробиш правильно. Значить, у нас тут є паралельні режими, на що прям натякає і інструкція, і оця платка паралельна. Бачите, тут у нас паралель. Що в нас тут є ще? Вентиляторів тут аж 4. Хтось на них економить. Тягнуть вони ще раз зверху вниз. Ну і нас так, в принципі, влаштовує. Давайте подивимося, як воно працює. Так, дивіться, голова 10 на відкручення. Блін, фокусуюсь. Коротше, 10 голова. Не виглядає це, чесно кажучи, дуже і дуже потужною штукою, але маємо, що маємо. У ці штуки, будь ласка, вони дебелі, пластикові, гострі, подере весь дріт. Ну, я б їх би зняв би. Ось, неприємно. Тобто я б позбувся їх, якщо чесно. Живлення я дав, давайте дивитись, що там у нас.
вимкну зайве світло, бо екранчик супер ярким не називаєш. Опа. Так, ну, він там думає трошечки, зараз він там щось з'ясує. Набачить напругу акумулятора. Сонця нема, мережі відповідно нема. Зараз він підключить навантаження, ще трошки подумає. Грітай. О, зажужжав. От знаєте, яка ситуація? От якого біса він зажужжав? Хто його просив? Всі вентилятори одразу запрацювали. Значить, цей працює, цей працює, цей працює, цей працює. Всі працюють. Що це за провітрювання? Коротше, тихо він не стоїть зовсім. Ага, ну так би і так. Значить, що у нас тут? Меню звичайне, абсолютно 100% Гроватівське. Я не буду навіть про нього розказувати, бо, ну блін, все відомо, я вже 100 разів розказував. Таке саме, як на 6, на поза, тобто, на поза старій моделі, на перед старій моделі, на п'ятірці, вся та сама пісня. Значить, це не офгрід, він може віддавати в мережу. Як на мене, робить він це трошечки дивно, але все ж таки щось віддає. Іншими словами, тут класика, жодних змін. Що? Давайте підіб'ємо підсумки. А підсумки у нас такі. Є здоровенний інвертор на 12 кВт. Чесно кажучи, не став я розбирати всередині, бо всі вони однакові, тих гроватів я не розбирався. Тверда четвірка, я вам як людина рентген скажу, все там добре, ніяких особливих моментів немає. Давайте підбивати підсумки. А підсумки у нас наступні. Наче хороший інвертор, 12 кВт. А якість відповідна. Є переваги типу генераторного входу і смарт-лоада. Є переваги grid peak shaving, ну такий він собі, але є. Є переваги в вигляді високої напруги по панелях, тобто 550 вольт, наче і не так високо, але ті 50 вольт дозволяють нам додати стрінг ще там по панельці, що дуже часто важливо. Починає він працювати з меншої напруги при наявності акумулятора. Може віддавати в мережу. 4 стрінги можна повісити на 2 МППТ. Ну, наче всім клас. Якщо у вас там теслочку вам вашу заряджати потрібно, то ну, цей варіант дуже і дуже хороший. Трьохфазна мережа у вас є, але на фазу ви 11 кВт, наприклад, не можете повісити. То ви тоді... А, всі любителі з Тесла люблять заряджатись по 11 кВт, напевно, бо... Ніяк не може нікого відговорити поставити менший струм заряду. Тому цей варіант для вас ідеальний. Однофазна мережа, якщо у вас є, навіть якщо у нас 8 кВт, той самий grid peak shaving включили, поставили багато панелей, великий акумулятор, і він балансує ваше навантаження, тобто ваша домашня мережа може стати більш стабільною, більш зручною, і вам не прийдеться дружині розповідати про те, як в якому порядку вмикати там чайник, мікрохвильовку і так далі. Поставили і забули. Клас, клас. Що мені тут не подобається? Мені не подобається те, що він шумить навіть на холостому ходу. Вентилятори працюють всі 4. І вони наче всі непогані і не дуже шумні, але ж їх 4 і відчуття, що він працює, не покидає. Тому це не домашній, це якийсь гараж, технічне приміщення. В будиночку ви його не поставите. Звичайно, що 12 кВт, наче і здоровенна потужність, щоб мати якесь там пасивне охолодження. Але я про те, що та сама Дея 12 кВт, вона в нас буде вночі мовчати, бо немає великого, ну, немає великого сонця і немає, якщо великого навантаження, вона буде охолоджуватись самостійно. Так само і 8-ка. По ціні. Я в інтернеті подивився, 50 тисяч гривень він коштує, це десь 1250 баксів. Ну, така середня ціна геть усіх. Напевно, що можна купити дешевше. І я думаю, Богдан, який їх імпортує, він зможе організувати нормальну ціну. Але середня ринкова ціна от така. Як на мене, дохріна. Дейка 8-ка коштуватиме такі самі гроші, але ж вона буде меншої потужності з однієї сторони, а з іншої сторони вона у нас буде на другому рівні зовсім, ну прям на зовсім іншому рівні. Додайте сюди геморой з налаштуванням того Wi-Fi, який в гроватах, як такий там отримаєте пароль, ще щось. Ну, в общем, така собі історія. Тому, як на мене, продукт
тверда четвірка. Є багато зручних моментів, яких не було раніше. Є його молодший брат дев'ятка. І якщо у вас, наприклад, якийсь там Nissan Leaf чи Nissan Ariya, як у нас, то ваш максимальний струм заряду там 7 кВт, то ви можете максимально потужні заряди, перепрошую, струм 32 ампери, взяти і її там 8-ку Deo, і може якийсь там Saratec, або навіть дев'ятку цього молодшого брата. А якщо ж ви все-таки любите свою Теслочку і хочете заряджати її до очі лоба, що називається, то, будь ласка, тоді беріть такий. Я сподіваюся, що він буде дешевшати, що він матиме адекватну ціну. В телеграм-каналі моєму в довідці постачальника є Богдан, який ті гроти імпортує. Набирайте, ну просто кажіть: Богдан, зароби нормальну ціну. Ми з ним про це не говорили, але я сподіваюся, що всім підписникам він зробить адекватну ціну. В цілому, девайс ок. Сказати, що це прорив, мрія, перемога потужна, не можемо. Але це, ну, дещо що стандартне. Його найближчий конкурент — це у нас Anenji 11 кВт, чи там є ще версія TNT 11 кВт. Якщо порівняти з ними, звичайно, це є на голову вищий, на голову якісніший. А якщо згадати, що у нас Anenji 11 кВт любить, падла, зранку втрачати MPPT і працювати від мережі, поки ти його не перезавантажиш, то, ну, тут таких проблем, звичайно ж, немає від слова зовсім. То може обрати і такий, але ж там ціна, там, умовно кажучи, там 800 баксів, а тут 1250. Ох, хто зна. В будь-якому разі, якщо з технічної точки зору, цей девайс задовільний. З економічної, ну, хто тут вгадає. Гарного дня всім, підписуйтесь на канал. Дякую.